Там же ключів у нас нема, щоб ми могли туди опуститися у підвал. Вроді би приходили, слісаря заходили, там прорвані труби каналізаційні. І вода тече прямо на пол, каналізація. Ця вся цей зловонний запах стоїть. Дітки гулять не можуть, ми не можемо посидіти. Взагалі люди, які... Ми підійшли до будинку на відстані 15 метрів, і вже звідси відчувається запах каналізації. Викликали аварійну службу. Прийшли слісарі, що то там зробили, і через два дні почалося знову те саме. Знов запах, знов вода шипить. Ну, все як було, так і залишилося. Обслуговування та ремонт внутрибудинкових мереж, в тому числі й каналізаційних, переліку послуг ЖКП прописані. Будинок за адресою Бузника, 4А, обслуговується в ЖКП «Бриз». Зараз ми спробуємо отримати тут коментар, чому ж все-таки в них з підвалом сталася така ситуація. Приймальні «Бризу» нам повідомили, що заявок від будинку Бузника, 4А, не надходило. Запропонували почекати начальника, а потім перенаправили на проблемну адресу. Там вже працювали майстри. Там не ремонт, там була забита каналізація, тому що мешканці неправильно користуються. Була забита, хлопці почистили. І лівчики, і тряпки, і сітка, і картошка – всі очистки кидають в унітази. Воно забивається, тому і стало. Звичайно, прийшли хлопці, почистили, все вдало. Працює нормально. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.